Добрий день. Доброго дня. Завершився матч «Друзі Арчі» Семиполки СМ-25. Перемога команди «Друзі Арчі» 3-1. Вітаємо вас з перемогою. Дуже хороший матч. Ваш коментар після гри. Дякую за привітання. Ми старалися, налаштувалися на другу гру. І хоча команда лідирує в нашій групі, але ми зуміли взяти тактично і перемогти нашого суперника. Скажіть, будь ласка, ще по першому матчу з КФКГ там програли, на жаль, для вашої команди. Що там сталося? Я думаю, що більш були впевнені в своїх силах. І, по-друге, що перед самим матчем всі з'їхались і зразу вийшли без розминки на поле. Тому це десь сказалося в перший тайм 2-1 і пропустили. І тому десь трошки попустили в другому таймі і це принесло нам поразку. Добре, дякую вашій команді. З перемогою вас. Дякую.